Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні мені вдалося евакуювати частково свою колекцію з університету. Але, на жаль, велика кількість тварин загинула. В деяких акваріумах був навіть льод. Ну, підваріть на акваріумі, де був льод, скрізь за все вони залишились робочими, і це вже добре. Так зараз виглядає лісниця на біологічному факультеті. Всі вікна, на жаль, були вибиті. Як бачите, дуже багато стекла. Постраждали навіть двері в коридорах. Вон ще одне вікно без стекла. Ось так виглядають зараз акваріуми, яких вдалося врятувати. І живність, яку вдалося врятувати. На жаль, велику частину колекції була втрачена. Внаслідок того, що декілька днів стояв мороз, вікон в університеті не було, і вода в акваріумі позамерзала. На випуск цього відео потратив, на жаль, декілька неділь. Я встиг ще раз їздити в університет, привезти ще один акваріум, привезти ще живності. Моя кошка Сарді дуже полюбляє зараз сидіти на акваріумах. Друзі, якщо хтось хоче допомогти для відновлення апаратурі, може це зробити фінансово. Для цього я ставлю ссылку на карту в описі, також посилання на банку Монобанці. Також можете мені подарувати у колекцію різновидні види раків та креветок, а також риб. Цікавлять в першу чергу живородки чисті лінії. Також цікавлять молюски. Також, друзі, в мене втрата по обладнанню, згоріло декілька обігрівачів та декілька фільтрів. Якщо ви маєте змогу подарувати обладнання, будь ласка, напишіть мені. Ссылка на мій телеграм та інстаграм у шапці каналу або у контактах, якщо ви дивитесь мене з мобільного пристрою. Також, друзі, якщо вам потрібно, я готовий взяти ваш акваріум на перетримку. Також, друзі, з ініціативної групи ми створили волонтерське движення «Ковчег», яке діє не тільки в Харкові, а в Київській області, Дніпропетровській області та в інших областях України. Контакти ініціативних груп ви можете бачити зараз на своїх екранах. Будь ласка, якщо вам потрібна допомога, напишіть людям. Також ми шукаємо ще людей з других міст, координатори, які нам можуть допомагати в цьому проєкті. Бурильщина прийшла колона танків. Київська область, село Андріївка, там зайшли бронетехніка. І передайте старопосантинів людей з вогища. Кома нас бомблять. Вони сьогодні після обіду їхали колоною, там більше 200 машин. Там зараз окупація. А на сьогодні все. Дякую за увагу. Спасибо всім, хто дивиться відео до кінця. Ставимо лайки, не забуваємо підписатися.